Від музичного кліпу переходимо до музичних гостей. До студії «Нового дня» завітали музиканти Джон Мейс та Костянтин Мухін. Вітаємо вас, друзі. Доброго ранку. Хочу це у вас запитати, хлопці. Чи полюбляєте виходити до кінотеатру? Ну, я люблю періодично, коли є на що піти. Ось тільки що ми проводили розіграш на мультфільм «Льодовиковий період», і до нас зателефонували наші телеглядачі. Вітаємо вас. Здравствуйте. Вітаємо вас. Представтесь, будь ласка. Олексій. Олексій, як давно дивитесь «Новий день»? Давно вже смотрю, года пол, наверное. Отож, у вас є улюблені рубрики? Ну так, разные. Яка ж рубрика є улюбленою? «Вустами дитини». «Вустами дитини». Ну якщо ця рубрика для вас улюблена, можливо, ви скажете, яка сьогодні була тема рубрики «Вустами дитини»? Сьогодні? Так. Ну, яких тварин в зоопарку нашому не вистачає? Ви вірно відповіли, і я пропоную вам забрати квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Ми зателефонуємо вам після ефіру для того, щоб дізнатися, як з вами зв'язатися. Залишайте свої контакти. Дякую. Ці квиточки саме ваші. А я повертаюсь до наших гостей. Джон, ти до нас завітав минулого року, розповідав про свою творчість. Що відбулося за цей рік, що нового? Я закінчив Миколаївське музикальне училище. Вітаємо тебе. Спасибо. В этом году я начал заниматься с начала учебного года, начал заниматься композицией профессионально. Вот, приобрел очень много навыков и решил для себя заниматься серьезно этим ремеслом дальше. Яким чином ты эти навыки використовуешь? В музыке, в ну, в написании. Как тебе знадобилось? Ну, композиция музыканту понадобилась для того, чтобы написать новые песни. То, чем я занимаюсь, аранжирую музыку, пишу новые песни, пишу новые произведения. У твоему творчему доробку сколько уже песен? Приблизно. Около 4. То, что у тебя есть уже власні песни, 4 песни, да. Ты сегодня одну из них презентуешь? Нет, я сегодня исполню, вот я сейчас начал заниматься новым проектом. Это музыка современная, так скажем, фьюжн арт-рок. Вот, да. И занимаюсь я на каверы популярных. Каверы делаю на популярные песни нашей эстрады. Вот. Ты занимаешься популярной музыкой. Где наши телеглядачи могут тебя побачить, где ты выступаешь? Я выступаю на различных литературных вечерах, выступаю, когда есть моменты сольных концертов, вот, бывают такие моменты, выступаю тоже. Ну, сейчас, на данный момент, у меня нет таких прям сильных, серьезных планов, конкретных, так скажем. Поэтому сказать точно не могу. Знаєш, я думаю, що наші телеглядачі точно вже зачекалися на музику в прямому ефірі від миколаївських виконавців і просто чекають на твій виступ. Що я не міг заснути сам. Дякую, лиш дивися, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди, просто мені так хочеться. Там, де й ти, так хочеться бути в тебе в плоті і бачити, як тікає мене з твої лоні. Як ховає дощ,
залишиться, бути там, де йти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни у твоїй долоні. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни у твої. Ну що ж, хочу сказати браво, тому що дійсно відому пісню змінив до невпізнаваності, надихнув, можливо, навіть новим життям. Я хочу тебе спитати, яким чином ти обираєш виконавців та пісні, які потім змінюєш? Є якийсь відбір, чи, можливо, те, що просто подобається? Є відбір. Сложно сказать, что что-то нравится на самом деле, если честно. Вот, но чаще всего это должна быть популярная песня. Вот мне, честно говоря, больше нравится, когда я уже эту песню переделаю, чем то, как она в оригинале. Потому что оригинальная эстрада мне не нравится, она у нас застряла где-то на 10 лет. То есть... Самое тому ты убираешь видовую песню. Да, и я переделываю максимально в таком арт, в таком прогрессивном формате новом. Вот, за счет вот, ритма, например, вот минимализм в аккомпанементе гитарном. Но, опять же, такие смещенные доли ритмические у меня и совершенно другой ритм тоже со смещенными долями у барабанщика, за счет чего получаются такие довольно частые фрагменты полиритмии. И вот, и я считаю, что это действительно интересно послушать, потому что это звучит примерно, по крайней мере, в том стиле, в котором сейчас движется Європа і Америка. От. Ти сказав, що якихось кардинальних планів та змін ти не плануєш, але хотілося б дізнатися, можливо, якісь невеличкі плани на майбутнє. У мене чисто життєвий такий план. Це чотири мої стези. Це естрадний вокал, естрадна гітара, класична гітара і композиція. И духовное развитие, духовный рост. То есть это то, чем я хочу заниматься и развиваться. И как-то, честно говоря, не стремлюсь к тому, чтобы везде выступать или там делать какие-то концерты. Это как, знаете, вот это как раз-таки по настроению. Вот. А вот сами занятия – это больше для того, чтобы развиваться и расти, то есть перед самим собой. Ну, ось якщо з музичного боку ти можеш якось займатися собою, як ти підвищуєш свій духовний рівень, ти сказав, духовний саморозвиток? Ну, в основному я читаю Біблію і стараюсь читати історію, вообще самую разную історію, не тільки та, которая в учебниках в школі, но і различних других авторів, для того, щоб повышати етнічні знання нашого народу. Вот, это очень важно. Вот, ну... Ти сказав, що рівень сучасної музики недостатній. Недостатній. В українській поп-естраді недостатній. Можливо, ти скажеш, як можна змінити і чи є взагалі шанс? Ніяк.
Вообще шансов нет, если честно. На самом деле, потому что пока оно будет продаваться, оно будет и слушаться. Нет, ну это нормально на самом деле, что люди деньги зарабатывают. Але, можливо, є такі музиканти, такі як ти, як твій друг, які роблять якісну музику. Много таких. Є. Много, конечно, і в Україні дуже багато. Отож, в українській музиці є майбутнє. Ну, конечно, є, воно просто буде опять через 10 лет, коли вже Америка і Європа буде вже в другому состоянні знаходитися. Ми будемо тільки через 10 лет там где-то примерно. І якщо ти вважаєш, що немає майбутнього української музики, можливо, планував переїхати до Європи, до Америки, для того, щоб піти за плином часу? Честно, да не. Зачем? Лучше здесь стараться делать. Ну, смотрите, я просто дело в том, что не стремлюсь к поп-музыке. Поп-музыка – это чисто вот это действительно увлечение. Я стремлюсь к классической музыке, к духовной музыке, к духовным песнопениям. Вот есть у меня такие интересные планы, которыми я не могу поделиться. Вот в плане классической музыки они связаны с хоровым пением, с композициями для хорового пения. Вот, и ими я и думаю заниматься на протяжении всей своей жизни, вот, потому что, ну, а поп-музыка – это увлечение, я не считаю, что это, если честно, серьезно, если честно, потому что на самом деле влияние идет через классическую музыку на мир, на самом деле. Ну что ж, мы бажаем только, чтобы все твои побажания, все твои мрії сбывались, и действительно, то, чем ты хочешь заниматься по життю, все выходило так, як ти цього бажаєш. Дякую вам, хлопці, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру.